вчителі об'єднує не тільки працівників культури, а всіх цих людей, які небайдужі до музики, до співу, до живопису, до танцю, до театру. Всі ті, що кожен день розвивають культурний простір нашої області. Сьогодні хочу подякувати, як цей день і називається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Хочу, низько вклоняюся цим майстрам, які сьогодні присутні в залі, які не присутні в цьому залі, які розвивають наш народний художній промисел, який є пріоритетним напрямком роботи сьогодні в нашій державі.